Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є. І сьогодні ми з вами поговоримо про бігову доріжку для початківців OmaFitness Slim 10-11. Це компактна бігова доріжка, яка пропонується за доволі таки привабливою ціною та має непоганий функціонал. Що вона нам пропонує? Який функціонал? Все детально я в цьому огляді протестую та поділюсь з вами своїм враженням. За наданий на огляд девайс я дякую інтернет-магазину domsporta.com.ua. Посилання на дану доріжку та на даний інтернет-магазин ви знайдете в описі під цим відео. Якщо вас цікавлять будь-які спортивні товари, все це в даному інтернет-магазині. Посилання в описі під відео. А ми погнали детальніше до нашого сьогоднішнього героя. Перше, що я помітив, коли тільки розпакував доріжку, це те, що її взагалі не потрібно збирати та щось скручувати. Все спрощено по максимуму. Ви просто підіймаєте стійку, фіксуєте її зліва та права, далі розкладаєте ручку і все. Доріжка готова до роботи. Це реально зручно, не потрібно читати інструкцію, тратити час на збірку або платити додаткові за це гроші. Якщо говорити про зовнішній вигляд доріжки, тут з цим все в порядку. Рама доріжки виготовлена з металу з деякими заглушками з пластику. Саму рамку ви можете регулювати по висоті за допомогою кріплення, які розташовані в обох частинах. За допомогою цього ви можете налаштувати доріжку максимально під свій зріст для максимального комфорту. Крім цього, ручку для рук можна легко скласти, якщо вона вам заважає. Фіксатори знаходяться також з обох боків, затискаємо їх і ручка складена. Якщо говорити про розташування елементів, то мені, наприклад, сподобалась підставка, яка розрахована під смартфон, так і планшет, що реально круто. Під час бігу можна увімкнути відео, наприклад, на каналі Огляд Є, та спокійно займатися тренуваннями. Також сподобалося, що тут розташований доволі таки великий LED-дисплей. На ньому відображається уся потрібна вам інформація, а саме швидкість та час бігу, пройдена дистанція, витрачені калорії та частоту серцевого ритму. Для цього на ручці для рук розташовані два датчики, які це щитують. Крім того, на ручці присутні додаткові кнопки керування, такі як додати або збільшити швидкість на правій стороні, а на лівій кнопка старт та стоп. Усі ці кнопки присутні на дисплеї, оскільки він сенсорний. Але мені, наприклад, зручніше було використовувати саме ті, що знаходяться на ручці. Звичайно, для вашої безпеки присутній ключ аварійної зупинки бігової доріжки. Думаю, розповідати, як він працює, не потрібно. Я робив це у інших оглядах. Переходимо тепер у нас у нижню частину. Перш за все, розпочнемо з бігового полотна. Воно у нас розміром 125 см довжина та 45 см ширина. Має спеціальне покриття, на якому зручно бігати в будь-якому взуті. По боках полотна у верхній частині розташовані пластикові вставки, у нижній присутній метал. Тобто конструкція надійна, хоч на перший погляд може здатися не так. Також у нижній частині ще розташоване спеціальне кріплення, яке дає вам змогу швидко скласти доріжку. А колесика, які розташовані у нижній частині, дають змогу без проблем перемістити доріжку в потрібне вам місце. Вона займає дуже мало місць, її без проблем можна заховати під ліжко або шафу. З дизайном доріжки ми з вами ознайомилися і, на мою думку, переваги явно помітні. Це компактні розміри та можливість швидко скласти доріжку, щоб після тренування вона вам взагалі не заважала та не доставляла ніякого дискомфорту. Якщо говорити, що може наша доріжка, то найперше це максимальна потужність до 2,0 кс та швидкість до 14 км за годину. Максимальна вага, яку підтримує ця модель, до 100 кг, а сама доріжка важить 40 кг. Для підключення доріжки потрібно використовувати кабель, який знаходиться в комплекті. Внизу в передній частині присутній роз'єм, туди підключаємо кабель, а потім вже уживлення 220. Щодо тренувань, тут присутні 36 різних програм, а також є можливість налаштувати власне тренування. Крім цього, доріжка обладнана амортизаційною системою, яка складається з 8 еластомерів, покликаних гасити ударне навантаження на суглоби і хребет бігуна. Звичайно, ця доріжка розрахована більше для початківців, а не для професіоналів, оскільки швидкість не така висока. Якщо, звичайно, вам потрібна швидша доріжка, тоді краще звернути увагу на старші моделі від даного виробника. Усі посилання ви знайдете в описі під цим відео. В цілому, під час тестування даної бігової доріжки я зрозумів для себе її найпершу та найкрутішу перевагу в тому, що це її компактність та те, що її можна як швидко скласти, так і розкласти. Це реально круто, оскільки в мене двокімнатна квартира і місця, в принципі, завжди бракує. Такий функціонал точно мені до вподоби. Щодо потужності цієї бігової доріжки, як для мене його вдосталь. Тобто швидкості, темпу мені повністю достатньо, як для початківця. Ну що ж, я постарався, друзі, ось розповісти вам про такий тренажер. Це бігова доріжка OmaFitness Slim 10-11. Сподіваюся, я все розповів. Якщо, можливо, щось забув протестувати, обов'язково про це пишіть в коментарях під даним відео. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд Є та тиснути на дзвоник. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.